нас запрацював військовий комісаріат в районі. Вячеслав Борисович. Значить, він за сьомий місяць працює, точне число я не пам'ятаю. Вже сьомий місяць, да, ми працюємо. І з кожним місяцем ми набираємо обороти. Дуже спочатку було тяжко. Чому було тяжко? Тому що у військовому комісаріаті не був зібраний штат. Тобто всіх людей ми взяли з нуля. Благодаря обласному військовому комісаріату, який проводить заняття, збори, наради, ці службовці, які зараз працюють у військовому комісаріаті Виноградівському, були залучені до занять в обласний військовий комісаріат і там отримали весь той досвід, який потрібен в щоденній роботі військового комісаріату. Зараз ми вплотную працюємо з селищними радами і підприємствами, де є військовий облік, тому що він там ввівся і ведеться на теперішній час з порушеннями, але з кожним місяцем ці порушення, їх становиться все менше і менше. Знайшли общий язик з головами селищних рад, пояснили, що таке взагалі військовий облік, що, хто за нього відповідає і що він все-таки ж потрібний, цей військовий облік, на кожному підприємстві, в кожній селищній раді. Тобто на даний час проходить приписка громадян 99-го року народження до призовної дільниці Виноградівського РВК. І коли буде призов? Коли президент України дасть указ про призов восени 2016 року. На теперішній час є захід, це приписка. Обично, навіть в мирний час, після приписки, після окінчення приписки йшла призова кампанія. А весняного призову не буде тепер? Чому не буде? Я думаю, що буде, так. Буде. І якщо ви бачите, чули, то навіть погранслужба возобновила призов на строкову військову службу. Ми поновлюємо військовий облік. Тим самим ми готуємося до наступної черги мобілізації. 1 січня у зв'язку з тим, що підняли заробітну плату військовослужбовцям за контракту, рядовий отримує грошове забезпечення від 7 тисяч гривень, командир відділу, молодший сержант від 8 тисяч і так далі. То у зв'язку з цим ми доносимо, або, як вам сказати, доносимо до людей цю інформацію, щоб люди знали і розуміли, куди йдуть. Контрактник, підписуючи перший контракт, а він на теперішній час цей контракт підписує в навчальному центрі. Тобто, якщо раніше ми брали за контрактом військовозобов'язаних за згодою з військовою частиною, то тепер ніяких згод нема, всіх ми направляємо до навчального центру. Служити в армії або служити за контрактом, бачите, тут два різних поняття. Є у нас призов на строкову військову службу, є призов по мобілізації, є призов на контрактну службу, тобто це підписання контракту. Тобто річ о контрактників майбутніх, да, вона не може йти примусово, тому що це мужчина, да, який захотів проходити військову службу у Збройних силах України, підписуючи в добровільному порядку контракт, він не може бути примусово призваний. Тобто, якщо людина відмовляється, не бажає служити в Збройних силах України за контрактом, то більше він не буде служити. У нас люди в Виноградівському районі на даний час ми вже призвали коло 10 осіб. Вірніше, відправили до навчальних центрів за контрактом. Висилаємо повістки, да, так сказати, запрошення до військового комісаріату. Це повістка, запрошення? Так, є повістка, є запрошення. Повістка – це по уточненню військового обліку. Запрошення – це запрошення до військового комісаріату, даби роз'яснити хлопцю і розказати прелісті, так сказати, прохождення служби в Збройних силах України за контрактом.